Свого часу, тобто у 2022 році, я аналізував сукупність причин повномасштабної війни РФ проти України, і цих причин виявилось дуже багато. Як усі дороги ведуть до Риму, так і всі обставини, які склалися на той час, сприяли провокуванню цієї війни. Проте сьогодні я хотів би поговорити з вами не про цю сукупність несприятливих обставин, але про одну єдину першопричину, що спричинила появу цієї сукупності обставин, які відкрили шлях війні. І ця жахлива першопричина полягає в тому, що протягом цілої історії своєї новітньої незалежності, тобто із початку 90-х років, Україна крок за кроком все далі віддаляється від Бога. Проте відбувається це якось непомітно для кожного із нас. Пригадайте, наш народ, який у 90-х роках, тобто на початку 90-х, отримавши незалежність, найперше всім своїм єством захотів повернути собі свої духовні вартості, які відібрала у нього комунобільшовицька диктатура. Проте, побачивши це, диявол відразу ж розпочав з Україною неоголошену війну. І ця гібридна війна диявола, вона охоплювала два основні напрямки. Перший має назву міжконфесійна ворожнеча, а другий моральна деградація духовенства. Царство, яке поділилося в собі, не вистоїть. Тут йдеться не просто про розділення, а про розділення, яке супроводжується ворожнечею. І та міжконфесійна війна, яка спалахнула у нас 90-ті роки, вона створила фундамент для духовного занепаду. Але ще більшу роль тут відіграв духовний занепад духовенства. У той час, коли люди наповнювали церкви молитвою та самовідданою працею і пожертвами, духовенство захопилося грабунком Господа Бога, тобто привласненням тих коштів, які миряни жертвували Богові. Я розумію, що кожен робітник вартий свого прохарчування. Я розумію, що роль священника в суспільстві є величезною. Розумію, що громада повинна утримувати не лише церкву, але й священника. Але йдеться дещо не про ці речі. В той час, коли народ бідував, отримуючи копійки за свою працю, коли багатьох людей газова служба позбавляла газопостачання за заборгованість, і коли церковна скарбниця наповнювалася вдовиними лептами, священник не повинен був відокремлюватись від народу і плавати, як сир у маслі. А тим часом левова частка духовенства саме цього й прагнула. Для цієї частки духовенства церква стала одним із аналогів Колондайку. Що 93-й рік? Я працював завідуючим канцелярією Дрогобицької районної ради, і всі папери, які надходили в раду, проходили через мої руки. І серед цих паперів виявився лист на ім'я голови райради від місцевого єпископату ГКЦ із проханням допомогти у придбанні найдорожчих на той час холодильників та іншої побутової техніки для молодих священників. Це все коштувало тоді величезні гроші, адже середня заробітна плата була мізерною. Звідки молоді священники могли отримати такі гроші? Моя зарплата державного службовця вважалася середньою, але при цьому вона була настільки малою, що 20 доларів для мене у ті роки були величезними грошима. Один священник з Канади, тогочасний редактор журналу «Світло» Василь Цимбалістий замовив мене вівтарний образ покрову Пресвятої Богородиці для своєї рідної церкви в Бразилії, для міста, де він народився. Я намалював образ, не копію, а оригінал, і відмовився брати гроші за роботу. Але священик все ж силою поклав мені 20 доларів у кишеню, запевнивши, що це ніяка не винагорода, а лише знак поваги. І це було більше, аніж становила моя
місячна зарплата. Але це було значно менше, аніж тогочасна вартість одного холодильника. Економічна прірва між жертводавцями та духовенством ставала дедалі глибшою, аж допоки народ не став байдужіти до духовного життя та, наслідуючи приклад священників, не захопився матеріальними здобутками. В принципі, це і так зрозуміло. Якщо у нас в країні з'явилася духовна криза, то вона з'явилася саме тому, що першим деградувало духовенство. Адже риба гниє з голови. В міру того, як народ відходив від церкви, прибутки духовенства дедалі зменшувалися, і воно стало готовим до того, аби цей масовий відхід від церкви та зменшення прибутків зупинити будь-якою ціною, навіть ціною відмови від багатьох духовних вартостей своєї віри, своєї духовної традиції. Отож, духовенство захопилося ідеєю створити легку форму християнства, зокрема й легку форму християнської моралі, і таким чином криза духовності та моральності поглиблювалася з кожним роком. Політична ситуація в Україні була саме такою, що майже завжди протягом нашої новітньої історії в Україні переважали українохвобські партії, а духовна сліпота народу закривала йому очі на ці реалії. Більшості здавалося, що все так і має бути. Коли ж визрівав дух народного протесту, то його очільниками ставали ті, хто не хотів нічого особливого міняти в країні, адже те, що неможливо зупинити, наші опоненти намагаються очолити. Також дві революції виявилися тією парою народного невдоволення, яка підняла накривку і вийшла із казана, але це не допомогло народові вийти із підземного лабіринту. Адже щоб вийти із цього підземного лабіринту, необхідно і достатньо дати в руки нашому народові ту нитку, яка вкаже йому шлях до небесного владики. Позаяк духовенство втратило цю нитку, а з нею довіру народу, то це може зробити нова українська влада, яка повинна бути ближчою до Бога, аніж дефолтоване духовенство. Має бо вона шукати не власної користі, але користі для спасіння людських душ у прямому й переносному розумінні цього вислову. А про те, що є духовенство егоїстичним, а відтак на це нездатним, помітно вже з того, що воно ретельно організувало загальнонародну молитву за вибавлення від ворога, організувало її в тих умовах, коли існувала реальна загроза для його особистого життя. Коли ця загроза минула, то й молитва припинилася. У Євангелії читаємо слова Ісуса Христа: «Хто не зі мною, той проти мене». А в іншому місці такі слова: «Хто не збирає зі мною, той розкидає». Наша держава формувалася таким чином, що місця Христу в ній ставало дедалі менше. А згодом виявилося, що вона взагалі проти Христа. Не може бути держава, яка підтримує гей-паради, тобто пропаганду смертного гріха. Не може бути така держава з Христом. І не може вона не бути при цьому ворогом Божим. І гей-паради – це лише один із проявів антихристиянської політики. Адже пригадаймо, які закони приймала в останні роки Верховна Рада. Пригадаймо, що деякі з цих законів викликали засуд навіть з боку доволі ліберальної Всеукраїнської Ради Церков. Таким чином Україна, вирвавшись із пекельного вогню радянського атеїзму, потрапила у полум'я нищення християнської моралі на державних засадах. Ви скажете, що таким зробився сучасний світ, і про те, що жоден народ не терпить за це так, як український.
А я вам скажу, що зважаючи на нашу ідентичність, тобто сукупність усіх етнічних та ментальних ознак, Боже провидіння не могло дозволити нам те, що дозволене іншим народам. Згадайте Лота. Його ангели Божі вивели із Содому, із міста, подібного до сучасного світу, із міста, яке згоріло того ж таки дня. І ця війна – це шлях України із готового спалахнути Содому, у який би вона потрапила остаточно, йдучи попередньою своєю дорогою. Цей шлях жахливий. Страшно й боляче бачити захисників вітчизни без рук і ніг. Але ще страшніше, і ще більш боляче бачити без рук і ніг душі нашої молоді, якій наша школа не лише не дає належного морального виховання, але навіть сприяє його моральній деградації. Ми всього цього не бачили. Не бачили тому, що нам закрила очі наша духовна сліпота. Ми цього не бачили, як щоденно безліч людських душ падають до вогню пекельного. А все тому, що наша держава не збирає разом із Христом, і саме тому вона змушена розкидати ці душі. Адже той, хто чинить гріх, стає рабом гріха. Суспільство не має бути вбивцею душ, із яких воно утворене. Добрі думки, добрі слова і добрі справи – це мусить стати законом для кожного. Це має бути основним законом суспільства, основним законом суспільного договору. Цьому мають вчити дітей з пелюшок і навіть ще раніше від їхнього народження. Державна школа – найперше повинна навчити дітей молитві. Адже святе місце порожнім не буває, і якщо молодь не матиме зв'язку із Богом, то над нею пануватиме царство диявола. Якщо не буде слів молитви, тоді звучатиме сквернослів'я і прокляття. Якщо шукатимемо царства Божого, якщо матимемо це головне, то й все решта – мир, добробут, здоров'я нації, недоторканність кордонів – все це нам прикладеться. Відповідно до Слова Божого, шукайте найперше Царства Небесного та правди Його, а все решта вам додасться. Пригадайте слова Ісуса Христа, записані в Євангелії. Гадаєте, були найбільш грішними у Єрусалимі ті 18 чоловік, на яких впала башта Силоамська, і загинули вони. Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так загинете. А в іншому місці Христос говорить так: і якби не скоротилися дні ті, то жодна душа б не врятувалася. Вас це може здивувати, коли я скажу, що в розумінні цих слів криється відповідь на запитання, чому війна не закінчилась цього року в травні перемогою України. Богові не подобається такий розвиток подій, аби українці вийшли з цієї війни тими ж людьми, які були перед війною. Історія не наче ріка, вона може рухатись тим чи іншим руслом, в залежності від того, які перешкоди на шляху цієї ріки поставить правиця Божа. Тож для того, щоб війна вже закінчилася, одного лише нам бракує – розуміння таких речей, що неможливо будувати міцну хату без фундаменту і неможливо будувати міцну державу без фундаменту духовного. Ми вже намагалися це зробити понад 30 років. І бачимо, що з цього в нас вийшло. Налетів вітер, пішов дощ, і зробилася велика руїна. І якщо втратимо важливий момент історії і не змінимо свою позицію,
Якщо знову будемо будувати дім на піску, то руїна буде ще більшою, і не трапиться вже нової можливості будувати на духовному камені. Нового шансу для нас уже не буде. Тож, знаючи про такі речі, чекає Господь Бог на наше пробудження, на наше розуміння того, якою маємо будувати післявоєнну Україну. Чи на камені духовному, а чи на піску, як будували ми до цього?